Наша Таня, громко плачет, уронила в речку мячик. Тише, Танечка, не плачь, не утонет в речке мячик. У темному лісі між гір для власної втіхи він лущить горіхи і носить звірятам до нір. Для власної втіхи горіхи носить. А я чим? Ой, ні! Правильно, молодець. Їду на коні, на муляха, на мені, не важко, так і ті муляшку. Боя. Їду на коні, а муляха на мені. Ко-ко-ко. Айові. Ко. Коні? Ні, не коні. Добре. Каже. Кука. Ко-ко-ко. Айові. У гаю пасуться ко. Айові. Кози. Ні, не коні. Далі. Кука. Каже ко-ко-ко. Корови, пийте, дітки, молочко, будете здорові.